На Тернопільщині майже 500 людей подали заяви на вступ у добровольчі бригади. Які завдання вони виконуватимуть? До Тернополя привезли поранених та хворих зі східних областей. У селі Білий Потік провели в останню путь військового оселяка Пустинського, яким його пам'ятатимуть друзі. Оксана переїхала з Ірпеня до Тернополя через війну. Каже, працює в IT-сфері. Оголошення про набір у гвардію наступу побачила у соцмережах і вирішила записатися у добровольчий полк «Азов». Я давно хотіла, мабуть, ще до повномасштабного вторгнення думала. Але в мене було своє місце на роботі, і от я чекала якогось знаку. Я думаю, це був знак. Добровольців набирають у 8 бригад. Це 6 бригад Нацгвардії, поліцейська бригада і бригада прикордонної служби. Для того, щоб записатися, потрібно прийти у центр надання адмінпослуг і заповнити заяву. Документи також можна подати через сайт, каже офіцерка з інформації та комунікації Нацгвардії України Надія Німець. У подальшому буде з ними проведена психологічна бесіда, також тестування фізичне, здача нормативів, і вже потім їх будуть направляти в певну бригаду, але саме ту, яку хоче потрапити людина. У подальшому вони проходять навчання на полігонах з інструкторами, це буде тривати десь протягом 3 місяців, і вже потім будуть оці сформовані бригади працювати на східних і південних ділянках. У гвардію наступу приймають чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років, розповіла Надія Німець. Офіцер Держприкордонслужби Іван Держипільський приймає заявки у бригаду «Сталевий кордон». За останні 2 години в нас 2 кандидата свідомих, самостійно, знаючи, що є така ситуація, прийшли і подали свої анкети. Тернополянин Володимир Матвіїв прийшов, щоб записатися у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». У мене в загальному була мрія піти працювати в поліції, ще з самого дитинства. І зараз от відкрився набір в штурмову бригаду «Лють». Я от вирішив скористатися шансом і ось заповнив документи. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, на Тернопільщині у бригаду «Лють» надійшло більше 300 заявок від цивільних і 60 від працівників поліції. У бригаду можна вступати як з військовим досвідом, так і без нього, каже Олександр Богомол. В складі бригади будуть штурмові загони, будуть артилерійські дивізіони, будуть спеціалісти по замінуванню, по розмінуванню, будуть спеціалісти-снайпера і різні військові професії. Під час служби добровольців забезпечать пакетом соціальних послуг, каже інспекторка Тернопільського райуправління поліції Дарія Катречко. Це безкоштовне медичне обслуговування, це гідна заробітна плата, обезпечення оформленого одягом поліцейського. Після завершення війни бійці бригади «Лють» зможуть залишитися працювати у Нацполіції. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. До Тернополя привезли переселенців зі східних областей України. Це пацієнти лікарень, які знаходяться близько до лінії фронту, розповідає заступниця координатора проєкту «Медичний евакуаційний потяг» Міжнародної організації «Лікарі без кордонів» Альбіна Жаркова. До вас ми привозимо пацієнтів з медичними потребами, але це пацієнти, які захворіли і отримали травми в Донецькій області. Тобто їм вони потребують тривалого лікування, але вони не можуть бути забезпечені цим лікуванням власне в своїх лікарнях. Це такі лікарні, як Курахово, як Краматорськ, Покровськ, Дружківка, тобто власне там 20 кілометрів до лінії фронту. Евакуаційний потяг, яким привезли людей, обладнаний всім необхідним, каже Альбіна Жаркова. У нас є медичні вагони, тобто вони обладнані як лікарські стаціонари. У нас є вагон реанімаційний, в цьому вагоні є 5 ліжок, які обладнані моніторами, які обладнані апаратами ШВЛ і іншим діагностичним та підтримуючим обладнанням, які власне потрібні для забезпечення потреб таких пацієнтів. Виносити людей з поїзда лікарям без кордонів допомагають медики загону швидкого реагування Червоного Хреста, залізничники та рятувальники.
Далі машинами швидкої допомоги пацієнтів довезуть до лікарень Тернопільщини, каже заступник директорки обласного департаменту охорони здоров'я Вадим Кравчук. За його словами, з 25 травня минулого року на Тернопільщину прибуло більше 20 медичних евакуаційних поїздів. За весь період було прийнято 203 пацієнти. Лікарям без кордонів складається список цих пацієнтів, тобто ми знаємо, яка кількість і яка патологія. Це день чи два перед тим. Відповідно, ми аналізуємо цей список з пацієнтів з їхньою патологією і розподіляємо наші лікувальні заклади в залежності від патології, яка діагностована в пацієнтів. Вадим Кравчук каже, найчастіше це пацієнти з серцево-судинними, онкологічними, ендокринними захворюваннями, пораненнями та травмами. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль. Із бійцем Василем Капустинським прощаються в його рідному селі Білий Потік Біловожницької громади. Знав Василя давно. Для мене ця людина була цілеспрямована, справжня, відкрита. Він був дійсним патріотом, дуже любив Україну, життя. При спілкуванні з ним я розумів, що у нього дуже багато було планів на життя. Він дуже був працьовитий, старався. Він його завжди було дуже багато у всіх справах. У 2021 році Василь Капустинський очолював Тернопільський осередок молодіжного націоналістичного конгресу, брав участь у Революції Гідності, організовував вишкільний табір «Лисоня» та теренову гру «Гурби Антонівці», розповів його побратим Микола Бігус. Він особисто розвивався, намагався також і сприяти тому молоді. Тобто він саме цим запам'ятається. Бо всі, хто його не згадують, в Тернополі з молодіжного середовища, якраз відзначаються його такі риси, і він був дуже ідейним, якраз що він сам вірив в це, ну і власне хотів це доносити до інших. Дуже був активним спортсменом, таким особисто тренувався, багато брав участь в змаганнях і інших організовував до цього. Також його цей дуже цікавий проект, це «Розумний город», якраз яким він їздив до школярів і навчав їх, як вдома можна вже навчаючись в школі заробляти кошти, ставати економічно незалежним. Це також, я думаю, справа, яку варто продовжувати. Є ідея, можливо, створитися якась програма імені Василя Капустинського, щоб розвивати ці ідеї. Після заупокійної служби у церкві села Білий Потік Василя Капустинського ховають на місцевому кладовищі. Подруга бійця Світлана Григ розповідає, Василь давно хотів піти на фронт, проте не міг через навчання. Восени, каже Світлана Григ, пішов служити за контрактом. Василь був людиною слова, людиною честі, з якого завжди хотілося брати приклад, на якого хотілося рівнятися. Восени, він мені про це сказав, він дуже цим пишався, тому що це було його давнє бажання, але лише восени йому вдалося безпосередньо піти на фронт. І це рішення абсолютно всі підтримали і також разом з ним пишалися. Василь Капустинський був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового батальйону. Загинув на Луганщині 2 лютого під час виконання бойового завдання. У бійця залишилися батьки і сестра. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. А це ми минулого заняття робили такі блюдця. Це Костя робив, ми підписували їх. Ось вони сохнуть, тобто вони отак от висухають, дивіться, яке гарне блюдце. Це гончарний кабінет, який облаштували в Тернопільському ліцеї номер 21. Сьогодні тут діти ліплять горнята. Учениця ліцею Христина Гуман каже, сьогодні хоче відтворити візерунки зими. Я зараз вимішую глину, бо я маю зробити чашечку з візерунком зими. Вже пару раз я тут була, мені тут дуже сподобалось. Сам процес, бо це дуже інтересно і виминати, це все робити. Ну і кінець роботи теж подобається. Заняття в гончарному кабінеті проводять щосереди. Кераміст Юрій Іщук, який допомагає дітям ліпити вироби, розповідає, кожного разу сам готує глину і показує дітям покрокові дії. Є таке золоте правило, поспішати треба поволі. Ні, правду. Тому що, якщо порівняти дві пластичні маси, пластилін і глину, пластилін чим більше розминаєш, він робиться м'ягенький, розминається, робиться придатний для роботи. Глина навпаки втрачає свої пластичні властивості. Тому завжди в роботі потрібно мати таку
цю мильничку, губку зволожено, і час від часу руки зволожуєте і працюєте вологими руками. Ви собі попрацювали, можна відложити, поставити в лоточок такий, в тряпочку завернути, воно може хоч тиждень стояти і далі продовжується це. Так можна цілий місяць, можна і більше. Необхідні матеріали та обладнання для облаштування кабінету придбали за грантові кошти, каже Ольга Гордієнко, голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бабіко». Це і розвиток моторики, і розвиток власної творчості, вміння посидіти на місці, щось гарно робити. От, і для них це дуже важливо, адже в наш цей зараз час війни важливо відволікатися на щось гарне, приємне. Даний проект ми реалізовуємо і впроваджуємо за фінансової підтримки Угорської комунічної служби допомоги. Ми чекаємо зараз на доставку печі, тому що піч в нас в Україні роблять її, виготовляють нам піч, і її будемо скоро мати. Директорка Тернопільського ліцею номер 21 Марія Гудима каже, такий кабінет – перший серед шкіл Тернополя. Це можливість і для діток з центру Бебіко, а також можливість для учнів нашого ліцею приходити і працювати. У нашій мистецькій школі, яка працює як структурний підрозділ ліцею, є предмет такий, який називається скульптура, де дітки працюють. І нам якраз не вистачало цього, що можна було не тільки виліпити скульптурку, а її можна тепер буде в перспективі і випікати. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Романа Бардокіна зі Зборова мобілізували 24 квітня минулого року. 40-річний чоловік розповідає, на передовій був 6 місяців. Нас повезли в славнозвісне місто Часів'яр, всі знають, це було 9 липня, що там відбулося. Після Часового Яру нас відвели в Черкаську область, були ще на полігоні на навчанні. Після Черкаської області нас відвели під Херсон. Ми були Давидів Брід, Сухий Ставок, брали участь у звільненні Херсонщини. Після міста Києва нас кинули під Бахмут. Брали участь у обороні сіл Курдюмівка-Авдіївка. Після Курдюмівки-Авдіївки ми були в Кліщіївка. Роман Бардокін каже, військового досвіду не мав, війну уявляв інакше. Читаючи книжки, дивлячись художні фільми, романтизував собі війну. На війні романтики зовсім немає. На війні війна – це перш за все кров, смерть. Найбільше для мене запам'яталося мені, напевно, смерті моїх побратимів. Воно відкладається в пам'яті дуже сильно. Я би хотів, щоб ніхто не бачив, ні мої діти, ні навіть дорослі, такі як я, щоб хто зараз не воює, щоб не бачили тих смертей. Це не для нормальної людини війна. Війну придумав якийсь, не можу сказати, якийсь варіант, так буду висловлюватися. Роман з 7 років грає у футбол, каже, це його улюблене заняття. Наприкінці грудня, розповідає, повернувся додому. Сумнівався, чи продовжувати грати. В мене ніколи не було такої великої перерви в моєму спортивному житті. І мені здавалося, що я, напевно, що не повернуся вже до спорту. Тільки за рахунок фізичного стану. Але приїхавши звітом і на війні активно займаючись фізичною підготовкою, я побачив, що я ще, напевне, мені заскоро йти зі спорту. Зараз Роман Бардокін тренує місцеву команду. Разом з ними також грає у футбол. Стараємося не пропускати тренувань, щоб хлопці ходили, бо у нас більш така команда більш з молодих хлопців. Я думаю, що з них в майбутньому виросте. Ну, якщо не якісь майстра спорту, то принаймні хлопці, які будуть брати участь у чемпіонаті області. На запитання, що насамперед зробить після перемоги, відповідає так. З моїми побратимами ми зустрінемося десь, ми завжди казали, що ми зустрінемося в мене на стадіоні у Зборові і з жінками, з дітьми. І, напевне, я знаю, напевно, відсвяткуємо. Відсвяткуємо, і то так сильно. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.